Друзі, я всіх вітаю і звертаюсь насамперед до глобальних українців, до діаспорян. Також моє звернення адресується українцям, які знаходяться на континентальній території України, на окупованій території України. Свята наближаються. Свята наближаються, і нам треба пам'ятати про тих, в кого нема стільки можливостей і стільки свобод, скільки є у нас. Я розумію, що ми всі попіклуємося про наші сім'ї. Я розумію, що ми усі будемо мати гарний час, гарну нагоду провести час разом з нашими друзями та знайомими. Но давайте не будемо забувати про тих, про кого найбільший шанс, що можуть забути. Давайте не забувати про дітей, про наших українських дітей, які знаходяться в Україні, які потерпають від усіх цих наслідків повного ідіотизму дорослих. Дорослі, які є нашими батьками, залишили в спадщину те, що сьогодні ми маємо. Дорослі, якими є ми, цю спадщину ще не перетворили в суспільство справедливості або в справедливе суспільство. Ви прекрасно знаєте, що суспільство це є несправедливим. І один з проявів несправедливості – це погане відношення до захисників державності та незалежності України та до їх сімей. Багато людей загинуло. Якщо ви знайдете нагоду ознайомитися з книгою загиблих, ви будете шоковані кількістю людей, які віддали своє життя. Так, ми чули, що держава повинна про них попіклуватися, якісь там грошові їм виплати повинна зробити. Ну ви самі розумієте, що ніщо не коштує так дешево і не ціниться так дорого, як індивідуальна увага від представників суспільства, які не забувають і пам'ятають, і піклуються. Українська національна армія, яка зараз розбудовується на теренах України, є одним з прошарків українського суспільства. І я щиро вірю в те, що це буде організація військово-громадянсько-політичної еліти України. Зараз ми збираємо кошти на нашу першу справжню бойову операцію. Це є операція «Сніжинка». Да? Ця операція, вона саме в тому, щоб зібрати кошти за кордоном. Ми збираємо кошти в Сполучених Штатах Америки. В Європі, на жаль, в Європі не дійшли руки зробити якийсь координаційний центр, але європейці, представники української діаспори в Європі можуть використовувати той акаунт краудфандингової компанії, яка називається GoFundMe. Якщо ви пам'ятаєте, ми на першого нашого кандидата в президенти також збирали за допомогою цієї компанії. Вона відома по всьому світу, і там супер легко навіть з України переводити туди гроші. Ну я не рекомендую українцям, які знаходяться в Україні, переводити туди гроші, тому що ну занадто велика втрати фінансові получається. Бо компанія GoFundMe за свої послуги забирає 2,99%. Тобто 3% ця компанія забирає за свої послуги. Тому ми найближчі тут соратники за кордоном, ми будемо збирати деякі суми, навіть не проводячи через GoFundMe. Це стосується сум 300 та більше доларів від одного донатора. Ми ці суми у вигляді чеків або там якихось переводів, з яких практично не забирають відсотки, ми все це переводимо керівнику благодійної служби закордонних частин Української повстанської армії, мешканцю міста Сіетл, штат Вашингтон,
учаснику першого національно-українського конгресу, людині, християнину справжньому, людині, котрій ми повністю довіряємо, ми переводимо гроші йому. Ви можете на сторінці Миколи Рибачка також знайти посилання. Можете знайти посилання на цю компанію GoFundMe. Якщо ви переводите невеличку суму, ну, наприклад, там $100 чи 100 євро, це дуже легко, там просто користуючись, відкривши цю сторінку і просто слідуючи інструкціям, натискаючи кнопочки і надаючи там номер своєї картки кредитної, наприклад, перевести ці гроші. Ми будемо переводити одне одному якби більш серйозні суми, і ми не хочемо втрачати цей відсоток, розумієте, да, на фінансових всіх переводах. Ми просто Миколі відправимо чеки, він їх покладе на рахунок банк, отримає гроші безвідсотково, і потім всі ці гроші приблизно 15 грудня буде переведено в Україну. Зараз я звертаюсь не тільки до українців, які знайшли собі якби захист, да, від інших країн, я також звертаюсь зараз до українців, які продовжують боротися і щодня стикатися з цим лихом, з тою гуманітарною катастрофою, в яку перетворено країну. Друзі, нам зараз треба допомогти очільникам благодійного корпусу закордонних частин та Української національної армії на території України. Очільником благодійного корпусу на території України є командир загону Піліпішина. Вона надала номер своєї картки, на котру можна збирати кошти тим, хто знаходиться на території України і має можливість допомогти тим, кому повезло трошки менше, ніж нам. Приблизно десь до $4000 за нашими проекціями ми зберемо в Сполучених Штатах Америки. Якщо до цього долучиться ще більше людей, які почують цей етер, будь ласка, ми зберемо ще більше грошей, ми зможемо подарувати радість та теплі відчуття свят ще більшої кількості людей. Зараз, щоб ви розуміли, розмова йде про сотні дітей. Ми збираємося покрити, ну, як мінімум сотні, вже на сьогоднішній день, сотні дітей з подарунками, з привітаннями, з визитом Святого Миколая, а може його помічника, як буде де получатися. От. Я дуже прошу людей, яким ці процеси не, ну, якби вони не байдужі до цих процесів, долучитися. Звертайтеся до будь-якого командира легіону. Звертайтеся до подруги Піліпішиної. Звертайтеся до інформаційної служби Української національної армії, яку очолює командир загону Федорова. Пропонуйте свою допомогу. Нам треба люди, які можуть, ну, наприклад, знайти якісь костюми і вдягнути ці костюми. Да? Нам треба водії, які можуть, підуть на те, щоб декілька годин свого часу, декілька літрів свого бензину, може десь там грошами за той бензин допоможемо, бо розуміємо, що бензин дуже дорогий, своєю автівкою можуть допомогти цьому процесу, бо нам за добу, фактично за добу, тобто 24 грудня нам треба, ну, багатьом дітям постучатися у двері, да, і принести їм подарунки. Тому прошу, шановне товариство, да, як каже Семенихін і інші представники свободи, прошу, шановне товариство, нам зараз треба зібратися разом і зробити християнський добрий вчинок. Якщо у вас нема грошей або можливості придбати костюм, якщо ви придбаєте навіть таку зараз такий головний убор, як в мене, да, на голові, цього теж буде достатньо. Він коштує копійки. Розумієте? Повторюю, увага для дітей не коштує так дорого. Но ціниться, їй нема ціни. Розумієте? Ці діти виростуть, вони все життя будуть пам'ятати, що представники Української національної армії
патріоти України, небайдужі люди, розумієте, здається, зовсім чужі дяді і тьоті, да? Вони прийшли до них і поздоровали, і дали якийсь пакуночок, дали якийсь подаруночок, і подякували за їх батька, за їх матір, розумієте? Це надзвичайно важливо. Ми плануємо розбудову сучасної держави. Ми плануємо створення суспільства справедливості. Давайте починати з себе, давайте починати навколо нас. Це в наших силах. Нам для цього не треба якийсь Порошенко або ще щось. Нам абсолютно ніщо не заважає це зробити. В кого є гроші, можуть дати гроші. Все абсолютно прозоро, все абсолютно буде звітність за кожну копійчину, куди вона потрапила і яку маленьку душу і серце вона обігріла. Розумієте? Долучайтесь як водії, долучайтесь як миколайчики, долучайтесь як помічники миколайчика, я не знаю, купляйте ці роги оленячі, ці такі іграшкові, чіпляйте на голову. Це абсолютно нормально. Не звертайте увагу на якихось репаних совків, які будуть казати, що Ташбаєв та його там цей секта з себе роблять клоунів. Доросла людина, знаєте, вона не має комплексів, сучасна доросла людина. І згадати своє дитинство і бути, скажімо так, вийти на рівень друга маленькому українському громадянину, в цьому нема нічого ганебного, нічого поганого. Розумієте? Давайте це будемо робити. Повторюю, Людмила Піліпішина, керівник благодійного корпусу Генерального штабу Української національної армії в Україні, і Микола Рибачок, керівник благодійного корпусу закордонних частин Української повстанської армії, місто Сіетло, штат Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Знаходьте їх сторінки. На моїй сторінці може знайдете якусь інформацію. Є сторінка інформаційної служби УНА, там є абсолютно вся інформація. Ви знайдете посилання на сторінку GoFundMe, ви знайдете номер карточки, на яку збираємо гроші. Це карточка, я не впевнений, але я думаю, що на ім'я Людмила Піліпішина. Деякі люди питають, а чому на приватну карточку? А тому, що вона нікому в коліна падати не буде, нікого не буде нічого вимагати, якоїсь влади там або тиснути на них. І тому вона ніде у цього режиму внутрішньої окупації України олігархічно реєструватися не буде, не збирається і вважає це за непотрібне. Українська повстанська армія ніде не реєструвалася. Організація українських націоналістів, яку було засновано в 20-х роках минулого сторіччя, ніде не реєструвалася. А слід залишило такий, що по сьогодні слово «бандерівець» у деяких мешканців Східної Азії, да, визиває дуже неприємні почуття. Давайте будемо справжніми бандерівцями. Давайте пам'ятати про наших маленьких укропчиків, які ні в чому не повинні. І це не їх провина, що їх батьки були недостатньо розумні, щоб залишити їм квітучу країну. Ми працюємо в цьому напрямку, і це дуже важливо. Будь ласка, долучайтесь, допомагайте. Хто грошами, хто автівкою, хто костюмом, хто своєю власною участю, хто чим. Ми це можемо зробити. У нас ще є трохи часу. Повторюю, 24 грудня, тобто в ніч на Різдво, діти повинні отримати нашу увагу. І нам немає ніяких виправдань, якщо ми цю першу нашу, скажімо так, бойову операцію провалимо. Дякую за увагу і сподіваюся на вашу участь.